Декоративну скульптуру Ярославу Мудрому не знесуть. Члени виконкому не підтримали електронну петицію екс-головного архітектора Сергія Вінтоняка про її демонтаж. Сьогодні на виконкомі розглянули петицію екс-архітектора Сум Сергія Вінтоняка про демонтаж пам'ятника Ярославу Мудрому. Автор петиції говорить, не була витримана процедура встановлення пам'ятників. Також він виступив проти перейменування скульптури у декоративну. Останнє рішення, яке було прийнято в останньому світі, останнє рішення, м'яко кажучи, викликає шок. Видатного діяча Ярослава Мудрого обізвали малою архітектурною формою. Я, як професіонал, розумію, що таке мала архітектурна форма. Вона у законі чітко прописана. Це декоративний елемент. Це на рівні чого? Лавочок, вазонів, смітників. Вчора мною була зареєстрована петиція зі встановлення пам'ятника видатному діячу Ярославу Мудрому замість декоративної скульптури, але згідно вимог постанови Кабінету міністрів. За знесення скульптури ніхто не проголосував, усі утрималися. Не підтримали петицію п'ятеро членів виконкому, інші утрималися. Будемо в майбутньому такий порядок ставитися до даних ситуацій і розглядати всі пропозиції, які меценати до нас звернуться. Будемо розглядати їх, виносити, але хочу вам сказати, що місто Суми не буде містом, де зносять пам'ятники. Пам'ятник Ярослава Мудрого став контактною скульптурою 17 січня цього року. Це рішення прийняли на виконавчому комітеті, воно було єдиним у той день. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Хто ініціював зміни, ми поки не дізналися. Зокрема, заступниця сумського міського голови Віра Мотришко, яка на той час виконувала обов'язки керуючої справами виконкому, журналістам Суспільного повідомила, що відповідне рішення готував Департамент комунікації та інформполітики. В той час виконуючим обов'язки директора департаменту був Микола Зігуненко. Він повідомив, що рішення не готував і порадив звертатись до протокольного відділу. Ми направили туди інформаційний запит, відповідь чекаємо.